Розв'яжемо вправу обчислити. 6,5 додати 2 восьмих. 6 цілих... Тут нема цілих, 0, цілих. отже, буде 6, цілих. 5 ,8, дробова частина і 2 восьмих. разом будуть 7 восьмих. Приклад Б. 4 додати 2, цілих, 2 третіх. В першому доданку є ціла частина це 4, в другому доданку ціла частина 2. 4 додати 2 це буде 6. Дробової частини в першому доданку немає. Отже, 2 третих залишається. Буде 6 цілих 2 третих. Приклад В. 4,38 додати 2,5. Перший доданок має цілу й дробову частину. І другий доданок має цілу і дробову частину. Спочатку додаємо цілі частини. 4 додати 2 це буде 6. 3 восьмих додати 5 восьмих. Додаємо чисельники 3 додати 5 це буде 8. Знаменник залишаємо той самий. 8. Восьмих. Але 8 восьмих це дрібне правильне і вона дорівнює одиниці. Тому 6, цілих, да ще одиниця це буде 7, цілих. приклад г. 8,9 відняти 3,5. Зменшуване має цілу дробову частину. Від'ємник має цілу дробову частину. Віднімаємо цілі частини 8 відняти 3. Це буде 5. 9 одинадцятих відняти 5 одинадцятих. Чисельники віднімаємо 9 відняти 5. Це буде 4. Знаменник залишаємо той самий. Відповідь 5,4. Приклад Д. 6,5 відняти 4. Зменшуване має цілу частину і дробову. Від'ємник має тільки цілу частину. Віднімаємо цілі частини. 6 підняти 4. Це буде 2. 5 так і залишається. Відповідь 2,5. Приклад М. E. 9 відняти 5 шостих. Зменшуване має тільки цілу частину. Від'ємник має тільки дробову частину. Нам треба зробити так, щоб у зменшуваного була дробова частина. Для цього від 9 візьмемо 1 цілу. Тобто від 9 залишається 8. Одну цілу, яку ми взяли, ми. Представляємо у вигляді дробу зі знаменником 6. А це буде 6 шостих. Відняти 5 шостих. Отже, зменшуване тепер вже має дробову частину. Віднімаємо 8, цілих у нас так і залишається. 6 шостих відняти 5 шостих. Чисельники віднімаємо це буде 1. А знаменник той самий залишається. І відповідь 8,1 шоста. Приклад є 8,2 сьомих відняти 3,5 сьох і зменшуване і від'ємник має і цілую дробову частину. Але що ми бачимо? В зменшуваному в дробовій частині чисельник 2, а у від'ємнику в дробовій частині чисельнику 5. І від 2 ми не можемо відняти 5. Для цього. Від цілої частини зменшуваного, отже, від 8, візьмемо одну цілу. Залишається 7 цілих. То одну цілу, яку ми взяли, ми представляємо у вигляді неправильного дробу зі знаменником 7. Отже, 7 сьомих. Да в нас ще було 2 сьомих, 7 сьомих і 2 сьомих. Це буде 9 сьомих. Ми перетворили в такий вигляд зменшуване. Під'ємник залишаємо без змін. А тепер вже ми можемо відняти цілі частини і дробові частини. 7 відняти 3, це буде 4, 9 сьомих відняти 5 сьомих це буде 4 сьомих. Отже, відповідь 4,4 сьомих. І останній приклад 8,3 8,38 відняти 5,38. Ми бачимо, що дробові частини рівні у від'ємнику і зменшуваному. Віднімаємо цілі частини. 8,5 це буде 3, 3 відняти восьмих – це буде 0. Дробові частини зникають. Отже, відповідь буде 3. Права виконана.